З вами знову обозреватель Лайф, в студії все ще Андрій Глухенький, і у нас зараз в гостях Володимир Кучма, інструктор з Крав Мага. Доброго дня, пане Володимире. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, Крав Мага, слово явно не українське. Що це значить? Трошки про стиль, а про те, для чого це, що, чим його їдять і де цьому навчитися, ось так от, комплекс. Крав Мага – це взагалі ізраїльська система рукопашного бою, яка на своєму початку була створена для військових, для максимально швидкої підготовки їх в умовах війни. Але в подальшому, коли вже воєнні дії закінчились, в Ізраїлі це умовне поняття, цю систему почали адаптувати для поліцейських загонів і громадян цивільних. На даний момент, в принципі, найбільш популярна саме цивільна версія, оскільки вона захоплює максимальну кількість людей, але знов-таки продовжують розвиватися як воєнна, так і поліцейські версії. У нас в Україні поки що, знову ж таки, найбільш розповсюджена громадська, цивільна кравмага, поліцейські, ми з поліцейськими вже працювали, але поки що це на стадії базового співробітництва. Тобто це не система? Це ж поки що не система. Ось. Уже на території України ми працюємо з 2008 року. У нас, в принципі, декілька залів по Києву, є філіали по всій Україні майже, в крупних місцях. Тому загалом ми розповсюджуємо цю систему як можемо. Оскільки це не спортивне єдиноборство, воно не має такого загального розповсюдження. Але з часом дуже багато людей цікавляться саме власною безпекою, розуміючи, що це сильно відрізняється від спорту. Основна особливість Крав Мага – те, що вона не призначена для спортивних єдиноборств, для змагань. Це саме інструмент для виживання в критичних умовах на вулиці, під час військових дій. Знову ж таки, в цивільній сфері це, в першу чергу, захист від нападника, грабіжника, захист від вторгнення в власний будинок і тому подібне. Звісно, важливо розуміти, що Крав Мага, в першу чергу, це не рукопашний бій. Тобто це розповсюджена ілюзія, що основний елемент Крав Мага – це як максимально швидко знешкодити опонента свого. Насправді основна ціль – це не призвести до фізичного зіткнення. Тобто в першу чергу це психологія і тактика. Фізичний контакт він має велике значення в процесі тренувань. Тобто ми підготуємо фізично, ми готуємо людей технічно, але в першу чергу самозахист він починається в голові. І Крав Мага як система розрахована на те, щоб мінімізувати фізичний контакт, а у випадку, якщо він вже необхідний, звести його до максимально швидкого розвитку подій з мінімальними травмами, в першу чергу, для себе. Ось. Тому такі прийоми, як швидкий біг, є одним із ключових моментів в самозахисті. Ось. Ну, часто жартували ці студії, що найстрашніший суперник – це той, хто дуже швидко бігає, тому що від нього не втечеш і його не доженеш у випадку чого. Крав Мага розглядає ті елементи рукопашного бою, які, знову ж таки, мало зачеплені в спортивних єдиноборствах по типу роботу в замкнутому просторі, роботу з декількома опонентами, роботу з опонентами, які хочуть вас вбити. Тобто цей елемент відсутній в спортивному єдиноборстві. Саме тому дуже багато нерозуміння цієї системи. Тобто люди очікують, що їх навчать битися, а не захищати себе. Це кардинальна різниця, яку мало хто розуміє, доки не прийде безпосередньо на тренування. Важливо те, що, знову ж таки, Крав Мага не признає вікових або гендерних відмінностей. Тобто в Крав Мага немає техніки для жінок, техніки для чоловіків, для літніх людей, для дітей. Комплекс, базовий комплекс технік, базовий комплекс принципів, він один для всіх. Все решта – це просто маркетинг. Можливо розуміти, що незалежно від віку, незалежно від статі, можна опинити в ситуації, де є загроза життю. Звісно, що дитина або дівчина, їм важче захиститись від більш сильного, більш агресивного опонента.
Але принципово, якщо, наприклад, я зіштовхнусь з опонентом, який має хоча б якусь базову підготовку і важить на 20-30 кілограмів більше, ніж я, технічний арсенал я буду використовувати той самий. То я безпосередньо займаюся самозахистом з дітьми, ми проводили семінари, проводимо онлайн-лекції. І все те, що я показую дітям, я фактично дублюю ті самі техніки при самозахисті, які пояснюю дорослим. Звісно, дорослий має більш варіантів вибору. Тобто він може варіювати ступінь травм, які він може нанести, якщо ситуація це дозволяє. Але важливо розуміти, що якщо є варіант загрози життю, то тут використовуються всі доступні засоби для збереження власного життя. Наслідки розглядаються вже в стадії постфайту, тобто коли ви реально в безпеці і можете оцінити, можете звернутися за допомогою медичною, юридичною і розв'язувати ці проблеми, вже будучи на 100% впевненим, що ви вижили. Сама ж контактна фаза, вона для всіх однакова. Власне, ви говорили про психологічний настрій, що в принципі самозахист починається в голові. А що це значить, як підготувати ось саме до цієї сторони самозахисту? Це дуже складний елемент роботи, тому що, по-перше, важливо розуміти, що психологія нападника – це психологія хижака. І хижак ніколи не вибирає сильну жертву. Тобто він шукає більш слабку жертву – фізичну і психологічну. Тому ось цей момент нападу, момент перелому, він основний у стадії контактної фази. Опонент в першу чергу намагається або розвинути своє психологічне домінування, або використати елемент несподіванки, якщо це спланований напад, для того, щоб і психологічно, і фізично задавити свою жертву. Якщо це, наприклад, напад на дитину або жінку, там немає особливої необхідності готуватись. Тобто можна вибрати собі жертву і просто її залякати. Дуже часто так відбувається під час викрадень, що просто залякують жертву, змушують піти за собою і тому подібне. В першу чергу, для того, щоб підготуватись до подібної ситуації, треба усвідомити, що вона можлива. Тобто коли у вас формується якийсь певний образ загрози, ви можете до неї підготуватись. Друге, важливо зрозуміти, що дуже часто психологічний відпір нівелює велику кількість таких нападів або психологічного тиску. Тобто хижак, який живе в місті, він не хоче супротиву. Або якщо цей супротив йому потрібен, то він повинен бути слабкий, щоб це задовольняло його его, а не зашкоджувало його життю. Тому ми рекомендуємо вести у ситуації, коли неможливо вирішити конфлікт, наприклад, на вербальній стадії, переходити на більш агресивний напір, тому що, по-перше, цей тиск може змусити нападника відступити. По-друге, агресія – це єдина емоція, яка здатна перебороти страх. Тобто дуже добре, якщо людина там має великий досвід у бойових мистецтвах, може контролювати свою психологію, зіткнувшись з опонентом, може залишитись спокійною, маючи міцний бекграунд і впевненість в тому, що вона фізично може вирішити цю ситуацію. Але якщо ми знову ж таки говоримо про середньостатичного громадянина, дитину, жінку, людину, яка працює в офісі і, в принципі, не має можливості часу чи бажання займатися, то будь-який конфлікт – це стрес. Стрес призводить до того, що виділяється адреналін і вмикаються психологічні реакції, закладені в нас природою. Їх три варіанти – бий, біжи, замри. У багатьох, у приблизно 70% людей, коли перший раз вони стикаються зі стресом, виникає ситуація замри. Вона проявляється в тому, що людина або взагалі просто нічого не робить, або починає психологічно, морально відступати перед опонентом, що, власне, йому і потрібно. Знову ж таки, ми ні в якому разі не радимо в кожній конфліктній ситуації вступати в бійку або вести себе агресивно. Особливо, якщо це стосується, наприклад, матеріальних цінностей. Тобто, якщо це пограбування або там
щось подібне. Простіше розстатись з матеріальною річчю і залишитися здоровим. Так, це теж психологічна травма, але з нею можна, з нею простіше працювати, ніж там опинитися десь в реанімації. Ось тому в першу чергу це тактика. Тактика розуміння ситуації. Для тих, кому не проявляється цей агресивний елемент, є спеціальні вправи. Ми їх проводимо на травмуванні, ми робимо семінари з цього приводу, які дозволяють відчувати себе впевненіше або хоча б виглядати впевненіше. Тобто в певній мірі це акторська майстерність. І комбінуючи ці всі навички, можна побудувати власну систему безпеки. Наскільки важливо відпрацьовувати, ось ми неодноразово говорили, що ось, ну, ви, власне, підтвердили, що випадок стресу, випадок якоїсь серйозної агресії, так, включається адреналін, він запускає певні механізми, які дійсно закладені ще там первинним, що коли наші предки там не факт, що знали, що таке вогонь і каміння. Тобто прокидається внутрішня тварина. І багато хто говорить про те, що для того, щоб правильно відреагувати, ця тварина повинна вміти, її потрібно навчити. По суті, тренування – це ніщо інше, як дресирування внутрішньої тварини. І, ну, так само, як хтось дресирує там якихось коней, там, я не знаю, собак, так само дресирувати людина повинна себе, відточуючи певні навички, щоб під час виникнення ситуації людина, не думаючи, вже почала виконувати певний алгоритм дій, запрограмований на цю ситуацію. Скільки повторень? Ну, чи є взагалі якась така наукова підхід до того, як часто потрібно щось відпрацьовувати, щоб вміти робити? Тому що можна прочитати багато книжок про боротьбу, кікбоксинг, карате, але в випадку стресу просто нічого не зробити. Це буде як в анекдоті. Я знаю, які до джиу-джитсу ще багато страшних слів. Ось, по факту, якщо ми беремо чисто фізіологію, то це тисячі повторень. До 10 тисяч повторень будь-яка техніка вважається закріпленою на автоматизмі і потребує постійного повторювального тренінгу. Тобто практично неможливо щось вивчити на все життя. Знову ж таки, знати техніку і підготувати до неї тіло або підтримувати його в формі – це різні речі. В цьому розрізі великим плюсом, на мій погляд, кравмага являється те, що в неї дуже малий набір технік. І техніки для різних ситуацій схожі між собою. Тобто, якщо ми кажемо там про ударну підготовку, то біомеханіка більшості ударів, вона подібна між собою. Тому, повторюючи один удар, ви повторюєте одночасно загалом решту ударів. Що стосується якихось певних технік, там, звільнення від захватів чи усунення загрози зброєю, в класичних бойових мистецтвах дуже часто для кожного варіанту загрози є своя техніка. І це збільшує період навчання від декількох місяців до десятків років. Тобто, так, бойовим мистецтвом можна займатися все життя. Вони для того і створені, щоб це шлях. Це ж мистецтво, його вдосконалювати так можна постійно. Так, кравмага теж можна займатися все життя, але, в принципі, базу, основи можна вивчити за досить короткий срок. Як правило, для цивільних цей срок складає рік приблизно. Знову ж таки, я не кажу, що за цей рік людина здатна перетворити в себе там в бійця повністю, але вона буде мати достатньо інформації і технічних елементів, які здатні захистити її в певних ситуаціях. І тут важливо розуміти, що все відносно. Тобто, за що я люблю техніки самооборони, на них можна дати дуже хорошу вергітність. Вони працюють 50 на 50. Або так, або ні. Це все залежить від ситуації. Немає жодної техніки, яка працювала на 100%. І люди, які спекулюють такими цифрами, тобто це дає гарантію, вони просто аферисти. Власне, що цікаво, в принципі, перше, якщо людина зацікавилась,
куди вона може прийти, де вона може знайти Кравмага. І по-друге, цікаво все ж таки, ви говорите, що це виникло в військових структурах, це розробляли, хто цим розробкою цим займався, що лежить все ж таки в, взагалі в базі Кравмага з самого початку? Хто батько, знаєте, засновник, як в стилях різних є? Батьком засновником є Імі Ліхтенфельд. Він готував бійців для, скажімо, готував систему для підготовки бійців у дуже короткі терміни. І базою для Кравмага, тобто це не якийсь автентичний стиль, послужили класичні бойові мистецтва, розвинені на той період. Тобто те, що він зміг взяти, це самбо, джиу-джитсу, тайський бокс. Ось. Він брав найпростіші техніки з різних бойових мистецтв і комбінував їх в єдину систему. Ну, ж таки, максимально направлено на швидкий, результат. В подальшому Кравмага шліфувалось, да, тобто на даний момент вона там стоїть 60-70 років, і вона постійно змінюється. Ті, хто підходить відповідально до свого, до своєї роботи, вони, як правило, йдуть по шляху максимального спрощення. Ті, кого цікавить більш комерційний елемент, вони навпаки її ускладнюють. Це зрозуміло. Ну, тобто багато хто намагається перетворити Кравмага в класичне бойове мистецтво. Ми намагаємось все ж таки триматися автентичного сенсу і максимально просто і швидко навчити людину захищати себе. На даний момент у нас декілька залів по Києву, у нас є сайт наш, можна подивитись там інформацію. Ми працюємо зараз на Борчагівці, Шулявці, Троєщині, Пазняках, Оболоні. Відкриваються нові зали, тобто в цілому можна подивитись. Також регулярно у нас проводять різні семінари. Найближчий, наскільки я пам'ятаю, це 20 травня буде семінар якраз з психології вербального конфлікту. Є літні табори, в цьому році буде проводитись. Тому інформація якби доступна і, в принципі, в Києві і в великих містах нас вже можна знайти досить легко. Власне, по-перше, ну, хотілося б звернути увагу, чи ви говорите багато, працюєте саме з уявленням, що це таке і для чого потрібно в плані того, що самосвідомості людини. Неодноразово ми говорили, в тому числі, ну, на цих ефірах, в тому числі, до речі, що саме цікаве з інструкторами, які прийшли в ізраїльську школу і так далі, правила поводження в небезпечних ситуаціях і правила поводження навіть в щоденних ситуаціях людини. Чи приділяється цьому увага? Я маю на увазі, як себе поводити на вулиці щоденно, щоб максимально уникнути зіткнення з певним агресором, щоб його потенційного агресора ідентифікувати вчасно і так далі. Наскільки в Кравмазі цьому саме приділяється робота? Ну, це базові елементи доктрини безпеки. Тобто, як казав наш інструктор і друг В'ячеслав Галва, безпека – це процес, а не результат. Тобто, неможливо зробити щось таким чином, щоб це забезпечило вам 100% безпеку. Тому, в першу чергу, знову ж таки, самозахист починається в голові, і він працює щоденно. Він починається з того, як ви виходите за двері свого будинку. Ну, ми не говоримо зараз про це окрема тема забезпечення безпеки свого житла. І як ви рухаєтесь просто по вулиці. Який маршрут ви обираєте? Чи дивитесь ви навколо, коли переміщуєтесь. Тобто, улюблений персонаж наших розповідей про варіант небезпечного пересування, це підліток, який вдягнув навушники, втупився в телефон, накинув капюшон і йде по вулиці. Наскільки таких було просто збито на пішохідних переходах, можна сказати, скільки таких було пограбовано, просто підходять ззаду, по потилиці дають, забирають все, що потрібно, і тікають. Там немає самозахисту, тобто він не може початись в такій ситуації. Ось. Важливо розуміння
психології власної, да, тобто в якому стані ви знаходитесь, коли переміщуєтесь на вулиці. Важливо розуміння, знову ж таки, психології нападника. Тобто йому потрібна жертва, йому не потрібен поєдинок. Виникають ситуації, коли самозахист приміняється саме, от, коли вас хочуть витягнути на бійку. Знову ж таки, ми не рекомендуємо вступати в таких випадках у бійку, тому що той результат, який ви отримуєте, як правило, це або травма, або юридичні наслідки, які вам не потрібні. Ну, переможців не було. Не може тут бути переможця, виключення, якщо це була бійка за власне життя, тобто якщо нападник або, ну, частіше всього, це все ж таки психічно неурівноважені люди, тому що рівень середньої соціалізації населення все ж таки не дозволяє різати всіх підряд або нападати з ціллю вбивства. Але, знову ж таки, ситуації бувають. Тому перше – це уникати конфліктів, да, максимально. Підозрілі люди, вони, як правило, кидаються в очі відразу, тобто алкогольне сп'яніння, компанії, да, людина, яка себе видає, вона поводиться неадекватно. Люди, які, наприклад, там, хочуть вас пограбувати, чи шахраї, вони, як правило, підозри не викликають. Тому що це їх робота – бути непомітними і війти вам в довіру або зробити все непомітно. В 90 випадках, відсотках конфліктних ситуацій їх можна було уникнути, просто будучи більш уважним. Людина приходить на курси Крав Мага. Хотілося б просто перейти трошки до практичної сторони, але для цього, скажімо так, комплекси, це на що вони поділяються? Удари, захоплення, звільнення від захоплень. Яким чином можна ось поділити фізичне застосування Крав Мага? У нас є базові розділи. В першу чергу це ударні техніки, тобто максимально швидкий контакт з можливістю потім швидко відступити або вже досягнути якогось результату. Захвати – це важливий елемент, тому що на вулиці, по-перше, вони виглядають зовсім не так, як в спорті. По-друге, результати їхні теж можуть бути дуже різним. Обов'язково присутній елемент боротьби, базові в стійці, на землі. Приділяється увага окремо роботі у випадку, якщо вас збили з ніг, да, як захищатись, як встати. Ну і, звісно, великий блок – це робота протизброєного нападника. Тобто там всі правила, які стосуються рукопашного бою, вони не діють, тому що це пряма загроза життю. І в більшості випадків, знову ж таки, порада, якщо у вас є можливість втікти, тікайте. Але ситуації дуже часто не дозволяють цього зробити, виконати цю пораду. Тому що ніхто не дістає зброю з відстані там, 10 метрів, він не кричить вам, зараз я тебе буду вбивати. Це відбувається або в процесі конфлікту, або це більш спланований напад, який не дозволяє заздалегідь передбачити розвиток подій. Тому цими елементами виділяємо особливу увагу. Ну, ось давайте, напевно, трошки покажемо, візуалізуємо те, що ми говоримо. Зараз я, так би мовити, підготую майданчик. І, скажімо так, перейдемо трошки до елементів. У нас є трошки часу. Ось, наприклад, якщо ударна техніка, просто повільно показуєте зони враження. Ось, я умовний агресор. Прохання, я як реквізит, ці студії ще дорогі в певний час, тому не сильно шкодити. Ось так, найбільш стандартні ситуації. Значить, важливо зрозуміти, що у мене можуть бути різні цілі. Якщо я розумію, що у вас є конкретна перевага, чи потенційно у вас є зброя, я не можу собі дозволити техніки, які працюють погано. Так. Тому я буду використовувати удари по критичним зонам. Наприклад, очі, горло, пах. Ці три елементи, вони фізіологічно не захищені, вони дають можливість уразити будь-якого опонента з високою ступінню ймовірності і наслідків. Таким чином я собі гарантую час і можливості для подальших дій. По-перше, знову ж таки, я не буду зближуватись, і я не буду стояти стовпом з запущеними руками. Тобто, як мінімум, яка стійка? Ось починаємо стійку. Стійка – це умовно активна стійка, вона схожа на бойове мистецтво, але я стою
як ми це називаємо, позиція жертви, да? Або пасивний захист. Я стаю так, щоб зручно розподілити вагу, піднімаю руки, я не проявляю агресії. Да? Тобто я намагаюся домовитись. І перше, що я починаю, це вербальна стадія. Тобто я намагаюся дійсно домовитись, утримати дистанцію і захистити себе. У випадку, якщо підуть якісь неадекватні дії, я вже можу наносити удари. В залежності від відстані, це можуть бути удари ногами, пах, коліно, це можуть бути удари в очі, в горло, або якщо мені потрібен менший ступінь ризику для вашого здоров'я, я можу використати більш м'які дії. Наприклад, удар долоні у вухо, який визиває досить сильний шок, але не травмує сильно опонента. Все відносно. Тобто я можу вас штовхнути, ви можете впасти і розбити голову. Тому ми намагаємось уникнути фізичного контакту. Знову ж таки, фізичний контакт, він досить непередбачуваний. Якщо я зав'яжусь у бійку, може з'явитися зброя в руках, або просто підготовка ваша буде краще за мою. Це теж фактор, який треба оцінювати. Це, знову ж таки, ми вчимо так оцінювати фізичні дані, ми вчимо не зав'язуватись на довгий конфлікт. Інша ситуація, у нас може бути декілька опонентів. Да? Тому з цього положення я не просто маю імобілізувати одного опонента, я маю мати можливість нанести декілька ударів в різні сторони і при цьому рухатись. Да? Один із елементів, якому ми приділяємо увагу, це переміщення. Дуже важливо, тому що класичні єдиноборства, вони розраховані на одного опонента. І динаміка там контакту зовсім інша. Дистанція, агресивність – це все ж таки спорт в більшості випадків. Якщо у нас є реально агресивно налаштований опонент, з ним він не буде з вами спарингуватися. Да? Тобто він буде вступати в фізичний контакт з ціллю максимально нашкодити вам. Ну, хто бачив бійки, вони дуже швидко відбуваються. Так. Вуличні бійки або при мовних участь – це динаміка кількох секунд. Так, середньостатистична бійка від 15 до 45 секунд. Далі це просто добування або там вже щось інше. Тобто вже визначений переможець і переможений в цій. Як правило, так. Але, знову ж таки, ситуація, яку не розглядають в спорті, бійка може продовжитись за рахунок підключення третіх особ. Да? Тобто я можу мати явну перевагу, але при цьому хтось зайде мені за спину, клацне по потилиці, і вже я лежу на землі, а мене б'ють двоє людей. Ось. Так. Звісно, ми також вивчаємо класичні варіанти ударів. Тобто, перше, для відпрацювання техніки, по-друге, для відносно м'якшої роботи. Тобто, все ж таки, виколювати людям очі або ламати кінцівки. На тренування можна один раз. Да, дуже швидко закінчується партнери. А очі лише два, тобто два рази. Ну, тому класика боксу, тайський бокс так і тому подібне, базова боротьба, це все присутньо. В першу чергу більше для того, щоб розуміти, з чим можна стикнутись, ну і при необхідності використовувати самостійно. Тобто, якщо ми, наприклад, кажемо про семінар дитячий, то, звісно, це все їм не потрібно. Якщо у них основний опонент дорослий, то виключно критичні дії, але, знову ж таки, з дітьми особливість психології, тому що треба чітко пояснити, в яких випадках це можна використовувати, щоб вони потім в школі не вирішили перевірити, чи дійсно це працює. Ну так, це вже певна виховна робота повинна проводитися. Захоплення. Ось те, що ми говоримо, жінки, діти, суперники ваші, ну, тобто чоловіки, там, моєї комплексії, більші, та просто чоловіки, вони, як правило, мають зверхнє ставлення до дітей, до жінок, до людей літнього віку, вони не б'ють. Вони, як правило, намагаються схопити і примусити зробити те, що йому потрібно, там, не знаю, піти з ним, там, віддати, що потрібно, ще будь-що. Які основні базові елементи звільнення від захоплення? По-перше, важливо розуміти, що якщо у опонента перевага в вазі фізичній силі, немає сенсу з ним боротись. Тобто техніки заломів, больових дій, це все класно для особистого розвитку, але якщо це сильний опонент, і він загрожує фізично здоров'ю або життю, техніка має бути максимально проста і жорстка.
Давайте візьмемо для прикладу от захоплення за горло двома руками. Тобто, якщо хапаєтесь так, так. Ця техніка дуже, захоплення дуже небезпечна, тому що це спроба вбивства. Прямого. Контроль КДК, так. Зривати руки якимось чином дуже важко. Так? Тобто, фізична сила може просто цього не дозволити, я можу бути притиснутий до стіни. Що можна зробити? Замість того, щоб працювати окремо руками, має сенс зробити техніку всім тілом. Угу. Таким чином, я знімаю першу загрозу – це безпосереднє удушення, і з цього моменту вже можу контактувати на подальше нівелювання якихось дій. Тобто удари ліктями, колінами. Піднімається рука і накидається на захоплюючі рука руки. Рука підіймається і прокручується весь корпус. Це важливий елемент, тому що якщо руки сильні, руки трохи зігнуті, рука просто не перекинеться. Звісно, знову ж таки, в певних ситуаціях і ця техніка не буде працювати. Але, як правило, якщо опонент хапає мене за руки, за шию, я можу діяти, робити удари по горлу, пах. Да? Тобто, якщо я не можу тут зробити, я можу вдарити в очі, я можу вдарити в пах, я можу вставити ногу, спробувати відштовхнути. Але важливо розуміти, є поняття точки загрози, да? І в першу чергу це пальці на горлі. Якщо сильно вдавити, людина не задихається миттєво. А от паніка починається миттєво. Тобто, знову ж таки, чому важливо знати хоча б базові елементи боротьби? Тому що якщо вас ніколи не душили, і ви це станеться в перший раз, неважливо, скільки разів відпрацьована техніка. Психологічно тіло не асоціює відпрацьовані техніки з реальною ситуацією, якщо вони не були відпрацьовані під стресовою якоюсь дією. Ну, тобто відпрацьовуватися повинно реконструюватись певні події, так. Моделюватись. Сценарні тренінги, тренування на фоні фізичного навантаження або якихось інших стресових факторів, саме вони дають в результаті адекватну реакцію. Захоплення рук. Захоплення рук. Те, що дуже часто буває, тобто схопили, і, ну, ось схопив так. І тягне. Тут важливо зрозуміти, є десятки технік, да, звільнення так. Від захватів рук. Але принцип тут дуже простий. Якщо ви не можете зразу звільнити руку, бити. 95% випадків це набагато результативніше, ніж щось подібне. Угу. Знову ж таки, якщо я розумію, що я фізично здатен боротися з опонентом, я можу використати певні техніки для того, щоб контролювати його і працювати в контакт. Інше питання – навіщо? Тобто, якщо моя ціль – просто звільнити руку, тут базовий принцип – вириваємо руку в сторону великого і вказівного пальця. Тобто, механіка – ось, це найслабше місце. Тобто, так. В сторону долоні тягнути чотирьох пальців, які контролюють ситуацію, сенсу абсолютно ніякого немає. А ось, який би сильний супротивник не був, ну, це найслабша точка. Так, звісно, знову ж таки, ні одна техніка не працює на 100%. Якщо сильно взяти, завантажити звичайно. Руку, я її не вирву. Але, знову ж таки, одна рука зайнята, друга далі, я можу зробити декілька ударів, і після цього техніка спрацює набагато краще. Важливо розуміти, що для кожної ситуації є певний контекст. Якщо це загроза життю, тобто там схопили за руку і тягнуть в машину, немає часу на те, щоб там завертати руки, б'ємо. Вириваємось, тікаємо. Да? Якщо це просто, знову ж таки, там, до дівчини підійшов дуже тверезий чоловік і хоче познайомитись, да? По-перше, повинна бути відповідна психологічна реакція, досить агресивна, да? Тобто, щоб у нього не було сумніву з приводу, чи хоче дівчина знайомитись чи ні. По-друге, руку можна вирвати, не входячи ще в конфлікт мануальний. Так? Тобто, звільнили руку, розірвали дистанцію і далі бажано прослідкувати за реакцією, а не просто відвернутися і піти. Тому що якщо опонент був налаштований кавалер серйозніше, може далі з захоплення за волосся піти і конфлікт може розпалитись з новою силою вже в зовсім іншому руслі. Так. Ось. Тому певні техніки треба використовувати ситуативно. Якщо недостатньо досвіду, недостатньо навичок, то краще зробити жорсткіше,
на більш болючі, ніж опинитися в тій ситуації, де ви взагалі не знаєте, що робити. Це питання виживання. Ну, ми базу зараз просто показали, основні принципи точки роботи і основні принципи, ще якісь є, можливо, демонстративні такі ситуації, які можна от змоделювати зараз. Так би мовити, в якості промоушену. Дуже популярний захват, наприклад, знову ж таки, в техніках це називається хедлок, коли підмишку беруть. А, да? Так. Тобто це, він починається ще... Ну, це, до речі, в школах це класика жанру завжди. Дуже мало розуміють, що цей захват дуже популярний в груповій бійці. Тому що опонент заходить збоку, захоплює, а другий б'є. По голові, по ниркам, по-різному може бути. Ну ж таки, основна фішка кравмага в тому, що техніки всі дуже схожі. Якщо мене хапають збоку, то я не буду там обхоплювати і кидати опонента. Да, я вдарю в область паху і потім через очі зніму опонента з себе максимально дискомфортно для нього. Подальші вже мої дії будуть ситуативно відповідати на тому, чи є у мене інший опонент, чи готовий мій опонент знову продовжувати бій, чи є куди мені тікати, чи можливість покликати на допомогу. Ось. При загрозі зброєю дуже важливим елементом є психологічна реакція. Тобто, якщо можна? Так, звичайно. Тобто, якщо у опонента ніж, ось, і він мені загрожує, то перше, що я маю зробити, це злякатись. А не пробувати ловити руку, потримати поріз по руці, потім по обличчю. І не, а це вже шок. Не факт, що встану. Тобто перше, з чого треба починати будь-яку техніку загрози зброєю, це переляк. Так. І можливо, з цієї точки сценарію все піде добре. Тобто є ніж, у мене є гаманець, я його віддав, і ми розійшлись. Ситуація може бути інша. Можливо, опонент неадекватний, він спробує мене, навіть якщо я виконав всі його вимоги, зарізати. Тоді вже працюють інші техніки відбору зброї, контакту зі зброєю. Важливо розуміти, що якщо на вас направили зброю, то шанс піти без жодної подряпини, він практично нульовий. Це або ваш клас має бути надто високим, або на вас, там, не знаю, 5 щасливих зірок має світити одночасно, там, і парад планети одночасно бути. Я не буду показувати техніки, тому що це справжній ніж. І я чудово розумію, що навіть в тренувальному режимі можна себе зашкодити. Це важливо зрозуміти. Немає техніки проти зброї, яка дає вам гарантію безпеки. Ось. Тому на тренуваннях ми використовуємо виключно макети, які... Так, вони психологічно трохи нівелюють ситуацію, але це можна компенсувати агресивністю нападу. Ось, техніка має бути відпрацьована на агресивному опоненті з великою кількістю ударів. І тут важливо розуміти, якщо вам вдається виконати техніку в такій ситуації в 50% більш-менш правильно, то все добре. Якщо цей відсоток більший, там 70%, значить ваш товариш не допрацьовує. Це єдина правильна відповідь. Тому що техніки проти зброї, зброя була придумана для того, щоб підвищити бойову здатність одиниці. І вважати, що є якась система, яка здатна нівелювати цю перевагу, це просто наївно. Ну так. Власне, давайте. У нас лишилось не так багато часу. Тобто основна база, якщо трошки підсумки підбити того, про що ми говорили, так, Володимире? В першу чергу, це те, що потрібно все відпрацьовувати в будь-якому разі. Бути переконаним в тому, що ти ось побачив, піддивився десь прийом кілька разів перед дзеркалом і повторив. Ну, як часто в школі діти вважають, що вони тепер щось вміють і відпрацював кілька разів на своїх однокласниках. Це зовсім не так, тому що стресова ситуація передбачає абсолютно інший стан. Це вже не зовсім ви. Друге, зброя – це уникнення будь-якого конфлікту і намагання позбавитись, тобто збільшити дистанцію максимально від озброєного противника. Чим більше кілометраж, тим краще. По-третє, знайти курси по самообороні, ось, власне, такого чину доволі нескладно, тобто це можна звернутися до інтернету і він вам підкаже. Абсолютно. Власне, якщо говорити про дітей і жінок, проводяться семінари? Так, регулярно проводяться семінари. Знову ж таки,
вони тематичні. Ми, як правило, ну, стандартний семінар жіночий проводиться до 8 березня, але ми цим не обмежуємося. За рік приблизно 3-4 семінари, як правило, безкоштовних для жінок проводяться. Коли майже рік назад був флешмоб, я не боюсь сказати, ми проводили цілий цикл семінарів. Дуже багато жінок, дівчат пройшло цей базовий курс. Дуже багато не пройшло із тих, хто реєструвався. На жаль, багато хто, не знаю, вважає, що їм, можливо, достатньо, або просто боїться прийти на тренування. Дуже часто ті, хто приходить на такі оце знайомчі семінари, не продовжують тренування. Ну, це можуть бути різні причини. Можливо, когось не влаштовує формат, можливо, щось. Але, незважаючи на це, наша задача, в першу чергу, за найкоротший срок дати людям те, що працює. Неважливо, прийшов хтось на одне заняття пробне і більше не з'явився. У нас своя відповідальність. Тобто ми даємо те, що працює, і якщо це півтори години, то за ці півтори години людина має максимально по можливості це освоїти. Ну, власне, наш ефір не час фактично вичерпаний. У нас в гостях був Володимир Кучма, інструктор з Крав-Мага. Кого цікавить більше, заходьте, читайте, цікавтесь, бережіть себе, пильнуйте себе, ну і включайте знову ж таки мислення, тому що голова – це наша найважливіша зброя. Дякую вам за ефір. До зустрічі. Дякую вам. В ефірах.